Так, бойова робота КЗРК «Перу». Дістаємо пусковий механізм під сумку. Одразу під'єднуємо до нього, знімаємо кришку, під'єднуємо до нього ключ авторизації. Ключі авторизації знаходяться в окремому кейсі. Ключ авторизації повинен відповідати номеру ракети. Номер ракети можна побачити на самому контейнері, перше, друге. Також він дублюється на самій пусковій трубі. Шукаємо тут ключ з відповідними номерами. Ключ вставляється наступним чином. Є пази, по-іншому він не встанеть. Утоплюється і верхня частина закручується до відповідного щелчка. Все. Далі відкриваємо контейнер. Так, дістаємо ракету з відповідним номером, який у нас відповідає ключу авторизації. Дивимось. Номер дублюється зверху. 32-33. Дістали. Наземний блок живлення вже буде приєднаний. Після чого знімаємо відповідні кришки спускової та кришку на самому пусковому механізмі. Натискаємо тут кнопку, вдавлюємо, кришка знімається. Підстиковуємо наступним чином. Оця пластина повинна попасти в паз. Вона сюди вставляється під певним кутом. Є, вставили до кінця і до щелчка надавили. Знімаємо задню кришку. Знімаємо передню кришку. Провертаємо, витягуємо. Після чого ремінь обов'язково з правого боку, щоб момент пуску ракети не потягнув за шию або не зачепився. Відкриваємо механічний приціл, відкриваємо ручку накалу. Зараз готовність 1. Для того, щоб здійснити пуск, необхідно запустити наземний блок живлення. Для чого рычаг накалу переводимо на 180 градусів різким рухом назад. Починає працювати по стандартним настройкам і виборам режиму. У нас вибраний літак-гелікоптер, робота у хмарний день та вімкнений неконтактний датчик цілі. Це основний режим, в якому проводимо стрільбу. Якщо є якісь додаткові дані, можемо скоригувати. Літак-гелікоптер, безпілотник, ракета. Безхмарний день, хмарний день, стрільба вночі. Контроль. Якщо є в пусковому механізмі акумулятори, пусковий можна увімкнути тумблером і перевірити. Тумблер знизу знаходиться. Ось. Перевірити кнопкою контроль натискання. Зараз акумуляторів нема, перевірити не можемо цього. Пусковий почне працювати тільки після того, як буде зроблений накал. Після цього ми вибираємо режим, якщо нам необхіден якийсь інший. Ще раз, у нас по стандарту літак-гелікоптер, хмарний день та вімкнений неконтактний датчик цілі. Перевели накол на 180, почав працювати блок живлення, тримаємо за резинову накладку, тому що температура дуже висока, будуть опіки руки. Так. При стрільбі вночі можна прикрити лампочку, взагалі вона відкрита. Зіставляємо, значить, так,
цілик з самою мушкою, так, щоб вони були по центру, так? Після наколу наводимо на ціль, у нас починає горіти лампа, та спускового механізму буде відповідний сигнал. Після чого натискаємо до упору спусковий гачок та 2-3 секунди продовжуємо вести ціль на супроводженні. У нас в цей момент розкручується гіроскоп, відповідний звуковий сигнал і схід ракети. Після сходу ракети повертаємо спусковий гачок у вихідне положення. Якщо пуск ракети пройшов вдало, пускова труба вже нам не потрібна наступний раз. Ми лише відокремлюємо пусковий механізм, відокремлюємо